Лідирувати за кількістю хворих на коронавірус продовжують Чернівецька область – 3083, місто Київ – 2652 та Київська область – 1437. Наздоганяють Рівненська та Львівська області – 1417 та 1333 підтверджених випадків відповідно. За попередню добу здійснено 6270 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість з підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області 45, Львівській області 27 та місті Київ 29. У Дніпропетровській області за останню добу зафіксували 6 нових випадків коронавірусної хвороби. COVID-19 виявили в одного мешканця Синельниківського району, одного Кам'янського та в 4 мешканців обласного центру. Так, станом на ранок 25 травня в Дніпрі лабораторно підтверджених випадків коронавірусу 364. Вже одужали 123 пацієнти та очікують 21-ї лікарні свого результатів свого обстеження 13 пацієнтів. Вже отримано в 21-й лікарні 171 негативний результат, і досі 4 пацієнтів знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Регулярні пасажирські перевезення в межах області без спецперепустки, спортивні змагання без глядачів, робота готелів тощо. 22 травня в Україні розпочався другий етап адаптивного карантину. Для нього регіон має відповідати чітким вимогам МОЗ. Станом на 22 травня Дніпропетровська область була однією з тих, які критеріям не відповідають. За тиждень було зроблено замало тестів. За словами очільника області, на показники вплинули перевірки обласного лабораторного центру, які з початку минулого тижня на декілька днів заблокували його роботу. По-перше, народний депутат Кирило Нестеренко ініціював відкриття кримінального провадження за фактом підробки ПЛР-тестів обласним лабцентром. Наразі йде слідство. В той же час заклад перевіряла і Київська комісія від Центру громадського здоров'я. Вони перевіряли весь процес тестування від відбору біоматеріалів цієї проби до безпосереднього дослідження проб методом ПЛР. Зараз уже все в порядку. Лабораторія, її робота відновлена. Я думаю, що найближчим часом пройдуть процедури там є певні технологічні процедури, тому що ця лабораторія в тому стані, в якому її залишив колишній керівник, вона в принципі юридично не здатна робити ці дослідження. Ми перенесли головну питому вагу досліджень на лабораторію імені Мечникова, яка має міжнародну акредитацію на проведення ПЛР-тестів. Це саме законна і правильна лабораторія, яка існує сьогодні на території області. Результатів комісії наразі ще немає. Це не завадило обласній владі домовитися із МОЗ про перегляд критеріїв. Ми вже ведемо перемовини і разом з моїми колегами з іншими областями, щоб цей досить формальний показник змогли в МОЗі переглянути і уточнити. Станом на 24 травня наша область вимогам МОЗ відповідала. Тож спортивні змагання без глядачів, проведення релігійних свят, відновлення роботи готелів та міського транспорту тепер доступні і мешканцям Дніпропетровської області.